У театрі «Ляльок» покажуть виставу для дітей з вадами слуху. На нових автобусах перевіріть кількість пасажирів пільгової категорії. Доброго ранку, в ефірі новини на «Йомуклайв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. В Миколаївському академічному театрі «Ляльок» вперше покажуть інклюзивну виставу для дітей з вадами слуху «Мауглі». Проєкт не особливий, а особистість реалізований за підтримки Українського культурного фонду. Підготовка до спектаклю на завершальній стадії. На сцені встановлюють декорації – мотузки, дерева, барабани. Над сценічними прикрасами працювала київська художниця-постановниця Наталія Ягупова. В даному випадку ми розглядаємо дітей з особливостями, які мають проблеми зі слухом. І тому серед основних декорацій ми використовуємо барабани. Тексту в спектаклі буде небагато. Виставу можуть дивитися як діти з інвалідністю, так і без. Але для дітей з вадами слуху основним йде не діалог, а темприт. Тобто звучання барабанів, яке вони сприймають, і виразний ряд ляльок і декорацій. У майстерні триває робота з розфарбовування ляльок. Усього у виставі їх 15. Робота з куклою починається з технічного чертежа кукли. Ось це все один до одного. Якщо приложити, то можна зрозуміти, що ось. Тому всьому ми робимо повністю кукол один до одного. Ось рисунок, ось вже готовий варіант. Зроблені ляльки з пап'є-маше, поролону та плюшу. Робота тривала півроку. В руках Наталія Ягупова тримає одну зі своїх улюблених ляльок – маленький Мауглі. У виставі є також дорослий варіант хлопчика. Дуже милий. Милий, прекрасний ребенок. Він дуже милий. Мила, прекрасна дитина, яка потрапила за сюжетом від людей в царство тварин в джунглі. Він спочатку нічого не розуміє, він маленька дитина, і потім він просто поступово зникає до того життя, яке йому визначається долею. Тому він мені подобається. Вистава розрахована на дітей з вадами слуху. З акторами займається викладачка жестової мови. За допомогою жестів актори передаватимуть зміст спектаклю та взаємодіятимуть з глядачем. 35-річний актор Валерій Байлов вивчив вже близько 10 фраз. Ця вистава складна по-своєму, тому що для нас все це нове. Ми ще толком не розуміємо, коли ми будемо використовувати жестову мову, тому що це для нас експеримент наразі. І танці, і якщо взяти вже індійські танці, то це, як кажуть, мова тіла. Так? А тут ще додається жестова мова. То я не знаю, ну повинно бути це зрозуміло для дітей. Пішли з нами. Займаємось зовсім недавно, але актори стараються, в них добре виходить, вони молоді, вони талановиті і хочуть достукатися до усіх, у тому числі до малечі глухої. Участь у виставі беруть 6 акторів. На сцені – репетиція танцю з Мауглі. Дворічна Сніжана Бойчук працює у театрі 13 років. Тиждень вивчає рухи та звикає до ляльки. Гратиме Багіру. Рухи. Ми знаємо, що родом Кіплінг з Індії. От. І тому це, мабуть, основа. І відштовхуємося в музиці від цього, так само і в рухах наших, так само, і знову теж таки атмосфери джунглів. Це дуже цікава робота, і саме цікаве те, що ці люди використовують у лексиконі не, як ми кажемо, вода у словах, а основні слова, там людина, там да, люблю, я люблю там дітей. Реалізація проєкту стала можливою за допомогою гранту від Українського культурного фонду. Театр витратив майже 500 тисяч гривень. Головна мета спектаклю – донести думку з книги «Ми з тобою однієї крові». Дуже хотілося поставити і саме інклюзивну виставу, тому що дуже багато глядачів у нас, відсотків, можливо, 15-20,
що вистави, що суботи, що неділі, саме особливі дітки. Вони дуже часто приходять, відвідують всі культурно-мистецькі заходи і Миколаєва, і в межах України також ми дізнавалися. Якщо це великий відсоток, то чому б не залучити їх до саме культурно-мистецького життя і Миколаївщини, і зробити цей простір для них дуже вільним і доступним? Прем'єра «Мауглі» відбудеться 25 жовтня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На сьогодні номінальна вартість проїзду в новому автобусі складає 23 гривні. Про це під час засідання транспортної комісії в середу 25 вересня розповів директор комунального підприємства «Миколаївпастранс» Олексій Ушаков. На підприємстві працюють 45 водіїв. Четверо збирають документи для прийому на роботу. З моменту закупівлі автобусів близько 7 водіїв звільнилися. Двох звільнено за систематичну невидачу квитків. Олексій Ушаков розповів, що витрати підприємства протягом липня-серпня становлять близько 3 мільйонів 150 тисяч гривень. На зарплатню виділено 615 тисяч гривень, на паливо – по 820 тисяч в місяць. Розрахунки з постачальниками – 30 тисяч гривень, лізингові платежі – 1 мільйон 150 тисяч. Виручка становить від 800 до 900 тисяч гривень на місяць. З огляду на це, на даний момент без урахування пільгових пасажирів собівартість проїзду для одного пасажира становить 23 гривні. Кожен з водіїв отримує заробітну плату 9 200 гривень. Всього на зарплатню з липня по серпень витратили 615 тисяч гривень. В першій половині жовтня планується проведення моніторингу кількості пасажирів пільгових категорій. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь, а я передаю слово у студію «Нового дня».